Цей захід присвячений Дню Незалежності Вірменії, який вірмени святкують 21 вересня. Миколаївцям пропонують ознайомитися з культурним надбанням цієї країни. Сьогодні буде дуже цікаво. Значить, дитяча школа мистецтв номер 2. Сьогодні буде дуже цікаво. Дитяча школа мистецтв номер 2 подарує танок Арцах. Це дуже красивий танець. Ми дуже вдячні нашим дітям, які поставили цей танець. Буде багато конкурсів і подарунків. Буде наша кухня. Свято розпочалось з молитви. Гайме горекінсе субілітянко. Яке сте аркають юнко єрицінкамко горбесе і на себе плі. Сац мер хана пазура турме зайсор. Є втом мес партіс мер горбесе ментом берон спарта панац. Згадали символ Вірменії – гору Арарат, а також деякі факти з історії цієї країни. Цікаво, що в якій би точці Вірменії ви б не знаходились, ви завжди побачите гору Арарат. Вірменський народ вважає, що гору Арарат священна, тому що саме тут зупинився ковчег Ноя під час біблійного потопу. А знаєте що? Перша в світі церква була побудована саме в Вірменії. Нечміадзінський кафедральний собор був першою офіційною церквою, побудованою ще в 4 столітті. Познайомились миколаївці з вірменською музикою і танцями. Звучить вірменська флейта «Дудук». Побачили танок. З правого боку від сцени розташували стіл, за яким пригощали вірменськими національними стравами. У нас тут шашлик із трьох видів. У нас тут шашлик із трьох видів. Це салат національний із лобі, з червоної квасолі, з зеленю. І солодощі наші, гата, вона у нас з цукром, там в тісті. І, звичайно ж, національний сир, дуже смачна бринза, вже готова з зеленю. І звичайна бринза, куди ми кладемо зелень. Представила спілка вірменів в Україні літературу. Це книги з історії Вірменії та дитячі книжки. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.